мене колись на програмі кілька років тому був Антін Мухарський, і я в нього взяв цей копірайт. Я йому пообіцяв, що я буду всюди казати, якщо я буду посилатися на це визначення, я буду робити копірайт, що це Мухарський, бо він такий дуже, знаєте, цемтий такий. Ось. І він сказав річ, яка, я не знаю, як вона в вас зайде, вона в мене зайшла абсолютно. Він сказав таке: ви знаєте, всім нам треба подивитися в дзеркало і просто визнати перед самим собою, що ми, він сказав так, що ми є нащадками гірших. І я коли це почав рефлексувати, і воно мені багато що розставило на свої місця, ви розумієте? Це отой болісний поріг, коли ти усвідомлюєш, що дійсно кращі були знищені там голодомором, тут репресіями, кращі самі пішли на убой через національно визвану боротьбу, кращі пішли через тюрми, і лишилися реально ті, хто нас формував. Це ті, хто пристосувалися як-не-як до соціалістичної дійсності, хто від безвиході змушений був грати в совок. Молодь, яка вже народжена в 90-х, 2000-х років, вона волею-неволею тягне за собою цей парашут гіршості, розумієте? Тому що їх сформовували, їх формують їхні батьки, які, ну, скажімо так, від безвиході змушені були трошки ставати лицемірними. Я змирився, в принципі, що ми живемо в країні лицемірів. Якщо вдуматися, то подвійні стандарти – це була релігія цілого ладу. І це не треба, якби, ну, це треба просто визнавати і все. Тому що ти вдома мусив говорити одне, ти вдома співав колядки і щедрував, а наступного дня ти йшов на педнараду і писав заяву на ім'я директора, на того, хто вдома щедрує і колядує. І це були ті самі люди. І правильно сказав цей хтось там, цей російський автор, що Сталін, звісно, падлюка, ну хто ж 4 мільйони доносів написав. Я добре пам'ятаю 24 серпня 91-го року. Я тоді якраз був в туалеті. Ну, не насмійтеся, ну так є. І я почув вигуки: є, є, я чую, моя мама кричить: є Україна! Окей? І я почув фразу: а тепер ми заживемо. І на тому все закінчилось. І я побачив, як всі навколо розслабилися. От самого факту державності виявилося достатньо. Це такий був абстинентний синдром, знаєте, таке похмілля від радощів. Всі так зраділи, що в нас є вже нарешті Україна, що а на що її будувати, якщо вона вже є?